Прогноз погоди на п'ятницю 24 березня. Схід сонця – 5 година 44 хвилини. Захід – 18 година 12 хвилин. Місяць у Водолії – 26 місячна доба. За народним календарем 24 березня вшановується пам'ять святого Софронія Премудрого, патріарха Єрусалимського. Як відомо, березень – це достатньо холодний місяць, тому заморозки і заметілі для нього – цілком нормальне явище. У давнину примітили, що пухнастий іній у цей день передвіщає хорошу погоду. Якщо у цей день березень забирає з собою холод, літо буде теплим. У цей час розпочинається ранній рух соку у берези. 24 березня 2007 року на території області спостерігали стихійне явище – сильний вітер 25-30 метрів за секунду. Найнижчий показник температури – мінус 9,4 – в Миколаєві був зафіксований у 1958 році, а найвищий – плюс 22,3 – у 2004 році. А ось якою буде погода 24 березня, дізнаємось далі. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 24 березня 2017 року у Миколаєві та області похмурою погода буде тільки вранці, а день та вечір обіцяють бути безхмарними, без опадів. Вітер південно-західний від 7 до 12 метрів за секунду. Атмосферний тиск падатиме. Станом на 2 годину дня в місті сягне позначки 767 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря зменшиться 56%. В Миколаєві нічна температура плюс 3 градуси, а в день плюс 15 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці, Снігурівці вночі прогнозується від плюс 2 до плюс 4 градусів, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках від плюс 10 до плюс 18 градусів. Це був прогноз погоди.